Черги на кордонах вже звичне явище від початку Великої війни. Автобуси та поїзди – це єдиний спосіб перетину кордону українцями, бо повітряний простір над Україною нині закритий. Але коли його відкриють? Відповіді поки немає. Приміром, за даними Євроконтролю, цивільні літаки підуть на зліт в Україні лише у 2029-му. Та в Украероруссі припускають, може, і раніше. Все залежить від ситуації на фронті. І детальніше про перспективи української цивільної авіагалузі поговоримо з Богданом Долінце, менеджером авіаційної галузі. Я вас вітаю, пане Богдане, слава Україні! Вітаю, героям слава! Отже, цивільна авіація зараз змушена боротися з цілою низкою викликів від закриття повітряного простору, руйнування інфраструктури до технічної підтримки літаків та просто щодо команди. Чим от команди займаються, наприклад, пілоти і стюарди, і всі, хто працював в цій інфраструктурі галузі? Так, якщо говорити про реальний стан на сьогоднішній день, то маємо розуміти, що більшість авіаційних працівників, на жаль, перебуває в так званому режимі вимушеного простою. Частина працівників, а саме ті, хто відповідно має необхідні допуски і сертифікати і мав законні підстави подорожувати за межі України, вони знайшли собі можливість працювати на міжнародному ринку. В першу чергу це, звісно, стосується бортпровідників, пілотів тощо. Ось, якщо говорити, звісно, про працівників, які залишилися в Україні, тобто частина з них на сьогоднішній день захищає територію України, частина працівників, звісно, вона або взагалі втратила роботу, тому що деякі підприємства, вони не маючи можливості утримувати таку велику кількість працівників, яка розрахована на ті об'єми, які були в Україні ще до початку пандемії, тобто це мова йде про там більше 10 мільйонів пасажирів загалом, які обслуговувалися, ось в залежності від розміру авіакомпанії та відповідно аеропорту. І, звісно, більша частина цього персоналу, хтось був скорочений, хтось безпосередньо був мобілізований, і велика частина досі залишається в режимі вимушеного простою. Якщо говорити в цілому, то там показник по різним підприємствам, він коливається до 80% персоналу, які на сьогоднішній день отримують лише 2/3 від базової ставки. Ось якщо говорити про авіаційну галузь, то, на жаль, це десь лише 1/4 від того доходу, який працівники мали ще до початку війни. А власне щодо літаків, от чи можливо підтримувати літаки в задовільному стані, якщо вони в простої вже більше року? Тобто технічне обслуговування для цього точно ж недостатньо, зокрема. Да, якщо говорити саме про флот, тобто ті літаки, які залишились заблокованими на території України, то, звісно, відповідно до існуючих регламентів, вимог щодо обслуговування цих літаків, вони обов'язково проходять необхідні процедури збереження їх льотної придатності. Разом з тим є певні межі, тобто, умовно кажучи, якщо літак знаходиться там більше року чи там півтора року на землі і не виконує безпосередньо польотів, то, звісно, доходять так звані важкі форми технічного обслуговування, тобто форми C і D. Ось частина з них, на жаль, в Україні на сьогоднішній день не має можливості провести, тому що немає не сертифікованих організацій, не сертифікованого персоналу. І, звісно, є висока ймовірність, що після того, як по цим літакам, якщо не буде проведено необхідні важкі форми обслуговування, то їх терміни повернення до можливості літати навіть після завершення війни можуть бути дещо більшими, тому що літак не зможе навіть фізично перелітати на ту базу обслуговування, де можна провести необхідні регламентні роботи. Тому, звісно, такі ризики існує. Ось швидше за все його доведеться вирішувати, навіть не дочікуючи завершення війни, а вже на сьогоднішній день. Це в тому числі виклик як і до авіаційної влади, так і безпосередньо до всього авіаційного ринку. Яким чином зберегти ці літаки для того, щоб вони залишалися і після відкриття повітряного простору в строю. А яка пропорція от терміну простою до терміну потім відновлення, якщо це можливо буде? Ну тут можуть бути різні, тому що це буде залежати від типу літака, від безпосередньо вимог щодо його обслуговування, визначених заводом-виробником. Але, як правило, це може складати від кількох тижнів, якщо це якісь нескладні форми обслуговування, і там до кількох місяців, тому що є важкі форми обслуговування, які вимагають там
повністю зняття авіаційних двигунів, і фактично цей літак він перезбирається, частина блоків, запчастин в ньому замінюється, і такий літак він після завершення важких форм обслуговування фактично може продовжуватись навіть його ресурс там, на 5-10 років. Це таки дуже серйозна робота, і звісно, вона вимагає як спеціально навченого персоналу, вона вимагає відповідної бази обслуговування взагалі, де це може відбуватися, сертифікованої, і, звісно, наявності доступу до тих чи інших запчастин, керівництва для проведення таких робіт. А ви сказали, що деякі працівники вони виїхали за кордон, які мали можливість, а решта лишилися. От, а як зараз відбувається підтвердження ліцензії і сертифікація пілотів іншого персоналу, от коли польоти призупинені? Наскільки я розумію, то більшість пілотів вони по мобілізації перекваліфікуються у льотчиків військових, а решта людей? Да, дивіться, якщо говорити загалом про збереження кваліфікації, то все ж таки є там певні різниці між, умовно кажучи, збереженням сертифікатів і допусків льотного складу, тобто це мова йде там про пілотів, мова йде, наприклад, також там про диспетчерів, тобто того персоналу, який віднесений до так званого авіаційного персоналу, визначений законодавством. Фактично, якщо говорити про підготовку і збереження їх сертифікатів, то їх можна прирівняти, напевне, до лікарів. Тобто, якщо людина 6 і більше місяців не виконує безпосередньо свою основну роботу, то така особа зобов'язана пройти знову теоретичне навчання, скласти відповідні практичні іспити, отримати відповідні допуски для того, щоб зберегти свою кваліфікацію. Ми розуміємо, що там, умовно кажучи, пілоти цивільні не можна на сьогоднішній день практичну частину на території України закрити у зв'язку з закриттям повітряного простору, але з осені минулого року були внесені зміни до законодавства, які дозволили саме авіаційному персоналу, тобто це визначені законодавством категорії працівників, проходити такі навчання за межами України, тобто за кордоном, і таким чином зберігати свої ліцензії. Ті авіапідприємства, які зацікавлені в збереженні кваліфікації персоналу, вони, звісно, періодично використовують дану можливість. Ось, але, звісно, є і багато інших пілотів, наприклад, це в тому числі стосується пілотів малої авіації, які або, наприклад, не мають можливості виїздити за кордон, тому що за законодавством вони не віднесені до авіаційного персоналу, тому що, як правило, це фізичні особи, а авіаційний персонал – це люди, які працюють в відповідній там юридичній особі, тобто це авіакомпанія комерційна, яка має необхідні ліцензії, допуски. І, звісно, там з точки зору там малої авіації, то ці виклики трохи більші. Ось, але все насправді може вирішуватись. Тобто, це має бути якась єдина державна політика. Ми маємо розуміти, що збереження потенціалу України воно дозволить відновити авіаперевезення за умови, що у нас буде інфраструктура збережена і забезпечена на належному рівні. У нас будуть авіакомпанії, які, в принципі, на момент відкриття повітряного простору зможуть відновити свою діяльність. Тобто вони матимуть персонал, вони матимуть певні бігові кошти, і вони матимуть взагалі літаки для того, щоб почати ці авіаперевезення. З іншої сторони, звісно, якби є міжнародні авіакомпанії, які точно будуть дуже зацікавлені в українському ринку, і якщо ми не зможемо зберегти, захистити українські авіакомпанії, то потім це дуже серйозна частина економіки, тому що авіаційна галузь, вона, з однієї сторони, вони пропонують одні з найвищих загалом в різних секторах зарплат. Одне робоче місце в авіагалузі створює 5 робочих місць в суміжних галузях. І, звісно, якщо до нас будуть літати тільки іноземні авіакомпанії, то ці 5 робочих місць будуть створюватися не в Україні, а десь за кордоном. І так само податки з цих авіаперевезень, зарплати персоналу будуть витрачатися не в Україні, а також за кордоном. Тому ми маємо все ж таки докласти максимальних зусиль для збереження і галузі, і персоналу, і в тому числі Україна має залишитися авіаційною державою, а не просто яким ринком для іноземних авіакомпаній. І отут, пане Богдане, знову згадаю ту дискусію і ті, знаєте, можна сказати, фантазії, бажання, що навіть частково, можливо, відкриють небо. Говорили про те, що це може бути аеропорт у Львові, ближче до кордону західного, але потім в повітряних силах сказали, що це неможливо відкрити навіть частково повітряний простір. І отут, знаєте, постає ще питання, а чи готові люди сісти от в цей перший літак, який здійметься, якщо будуть продовжуватися бойові дії? Як ви вважаєте, от, чи буде психологічний блок? Якщо говорити про відновлення перевезень там до завершення
бойових дій, звісно, пасажири завжди будуть аналізувати наявні ризики, і попит точно буде менше, ніж, наприклад, після того, як війна завершиться, і буде зрозуміло, що повітряний простір став повністю безпечним. Тому навіть часткове відкриття якихось рейсів з там обраних, наприклад, аеропортів або аеродромів, які можна забезпечити там певним рівнем безпеки польотів, безпеки авіації, звісно, він вимагатиме все ж таки в тому числі роботи з відповідними запитами. В принципі, якщо говорити про пасажирські перевезення, на сьогоднішній день навіть немає якихось маркерів, які б говорили про те, що це можливо зробити, адже відкриття повітряних перевезень, воно вимагатиме створення спеціальних процедур для відповідних авіапідприємств, в тому числі, наприклад, в умовах повітряної тривоги, в умовах ризику того чи іншого, там, атаки дронами або, наприклад, ракетного удару. Ми розуміємо, що це дуже високі ризики. На сьогоднішній день Російська Федерація має озброєння, здатне фактично вражати будь-які цілі на всій території України. І це великий виклик для, в тому числі, цивільної авіації. І ми розуміємо, що якщо будуть створені якісь коридори, там, наприклад, для польотів цивільних літаків, то швидше за все вони намагатимуться їх використовувати для проходження, мовляючи, російських там дронів або ракет цими коридорами вглиб більш далі на захід країни. Тому і ймовірність відкриття на сьогоднішній день пасажирського сполучення, в принципі, виглядає малореальним. Більш реальним виглядає спочатку відкриття вантажних перевезень в якихось окремих аеродромах або аеропортах, і вже потім, можливо, розгляд відкриття щодо цивільної авіації. Пане Богдане, я вам дякую за фахове роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. Це був Богдан Долінце, менеджер авіаційної галузі.